Їх нагородять орденами, хоч і посмертно революціонерів, які загинули на Майдані, відзначать орденом Героїв Небесної Сотні. Таке розпорядження президента України. Напередодні Петро Порошенко зустрівся із рідними загиблих активістів і пообіцяв їм допомогу та підтримку. Нагадаю, 20 лютого силовики розстріляли беззбройних демонстрантів на вулиці Інститутській у Києві. Жертв розстрілу назвали Небесною Сотнею. У списку загиблих тоді 99 осіб.